У Росії на 86-му році життя помер космонавт Олексій Леонов, який першим в історії вийшов у відкритий космос. Олексій Леонов здійснив 2 космічні польоти, налітавши в цілому 7 діб і перший в світі вихід у відкритий космос. Через 1,5 години після старту 18 березня 1965 року Леонов покинув шлюзову камеру корабля і 12 хвилин перебував у вільному польоті. Поховають легендарного космонавта 15 жовтня на меморіальному кладовищі в Метищах.